Вітаю вас, дорогі телеглядачі! В ефірі програма «Коліжанка». Програма, у якій ви можете дізнатись про модні новинки, неординарних і творчих людей, просто попліткувати, а також весело, цікаво і з користю провести час. Скорочення світлового дня, похолодання, погіршення погоди, навіть глибоку підсвідомості бринить смуток від того, що літо закінчилось, і усі ми дуже по-різному відгукуємося на осінь. Різка зміна настрою, байдужість, постійне повторювання слів «не хочу». Роздуми про одне й те саме. Якщо ви помітили це за собою, то обов'язково залишайтесь з коліжанкою, адже далі ми говоритимемо про осінню депресію і як з нею боротися. Друзі, а у нашій студії знаходиться психолог Наталя Кривокульська, і вона розкаже про причини осінньої депресії, а також про те, що робити, аби завжди залишатися у чудовому настрої. Отож, Наталя, розкажи, будь ласка, що таке депресія, з чим вона пов'язана і чому виникає саме восени? Депресія – це психологічний розлад, який відбувається і розвивається на фоні стресу або тривалої травмуючої ситуації. Ну, в принципі, чому кажуть про осінню депресію? Це тому, що скорочується світловий день, тобто люди отримують менше якраз сонця, тобто вони звикли літом майже весь час і проводити десь на сонечку. Також це є адаптація після відпустки. Майже всі відпустки припадають на серпень, і коли людина приїжджає сюди, їй відразу потрібно включитись в роботу. І це також викликає якийсь певний сум за тими попередніми такими яскравими емоціями. Також це є похолодання, тобто потрібно вже адаптовуватись до погоди, дощ. Ну, ці всі фактори, вони якби сприяють тому, що людина почуває себе трішки гірше, тобто їй сумно, вона за чимось стужить, там, можливо, за тими самими літніми днями. І, відповідно, говорить, що це є саме осіння депресія. Переважно у депресії впадають жінки, принаймні існує така думка. А от наскільки вона правильна і від чого взагалі залежить здатність людини впадати в депресію? Жінки легше можуть впадати в депресію, оскільки на чисто фізіологічному рівні в них виробляється менше серотоніну, ніж у чоловіків. Саме тому, наприклад, жінки люблять поласувати шоколадом, який, власне, відповідає за вироблення серотоніну. От. Ну, в принципі, так говорять. Також я кажу, що жінки більш емоційні, здатні більше рефлексувати свою ситуацію, і, відповідно, від того також може залежати їхнє таке поглиблення у цю депресію. Взагалі, здатність людини впадати в депресію, ну, якоїсь особливості, тобто, що людина чимось відрізняється від інших, і тим вона більш схильна до депресувати, ніж інші, ну, немає. Може, будь-яка людина під впливом певних обставин, тобто від самого стресу. Якщо людина вміє справлятися з стресом, стресовою ситуацією, яка склалася, то, відповідно, вона не буде заглиблюватись у депресію. Якщо ж людина не вміє вирішувати свої проблеми, вона, ну, наприклад, там виникає якась травматична ситуація, і людина просто панікує, вона не бажає і не вміє з нею справлятися, відповідно, цей стрес, ця травматична ситуація, вона з часом переростає, власне, в депресію, що є більш такою складною формою. Наталя, ми вже багато говоримо про депресію, а от які її ознаки? Ознаками депресії, в першу чергу, це є пригнічений настрій. Тобто людина така сумна, вона, можна сказати, навіть байдужа до оточуючого середовища. Можливо, те, що викликало в неї спочатку радість, здивування, зараз вона на це фактично не реагує. Також це є пасивність, зниження працездатності, відстороненість. Якщо на фізіологічному рівні, це можуть бути чисті алергічні та вірусні захворювання, які з'являються на фоні зниженого імунітету. Тобто, ну, це якби є ознаки, що людина просто вона така. Ну, от коли дивишся на неї збоку, коли ти цю людину знаєш дуже довго і знаєш, наскільки їй присутній там оптимізм, радість, і ти бачиш, що людина абсолютно відсторонена, вона фактично не цікавиться майже нічим. Вона якби втрачає зв'язок з реальністю. Це, власне, є признаки цієї депресії, причому депресія вже такої глибшої. А наскільки затяжною може бути депресія? І взагалі, чи варто з цим станом боротися, чи, можливо, краще почекати, коли все собою пройде? Депресія середньої важкості може тривати близько 2 тижнів. І взагалі, наприклад, тривалість депресії саме визначає та травмуюча ситуація, яка виникла. Тобто, якщо це якісь більш глибокі переживання, втрата, горе, це може затягнутися від кількох місяців, навіть до кількох років. Якщо це просто, наприклад, так як ми говоримо про осінню депресію, це просто, ну, зміна пори року, вона не є така, наприклад, на фоні інших
проблем немає в людини, якихось невирішених психологічних конфліктів, ситуацій чи в особистій сфері, то відповідно ця депресія вона не буде довго тривати, і вона може так, ну, 2 тижні до місяця часу, оцей пригніченість, вона може, ну, цей перебороти. А боротися, ну, лікувати навіть однозначно треба. Якщо людина помічає за собою такий пригнічений настрій, обов'язково потрібно на це звертати увагу. І, ну, звичайно, що виконувати якісь певні або ж вправи, можна покращувати свій настрій за допомогою хромотерапії, тобто кольорів, використовувати в своєму чи одязі, чи в побуті більше кольорових відтінків, таких гарячих, там червоний, жовтий. І можна, наприклад, ще за деякими порадами можна самостійно її подолати. Якщо це вже є доволі така серйозна і затягнувшась депресія, то її необхідно вже тоді долати з психотерапевтом, психологом. А якщо вона навіть не піддається такому лікуванню, тоді вже лікар буде прописувати антидепресанти. А от що у випадках, коли в людини депресія, радять психологи? Оскільки ми говоримо про осінню депресію, то в даному випадку найкращим буде варіантом це збільшити свій світловий день. Тобто прокидатися раніше і раніше лягати спати, і в нас буде тоді більше світлового дня, щоб вирішувати свої справи. Також усі важливі справи радять виконувати в першій половині дня. Тобто вже другу половину дня більше віднести собі на легші справи або ж на відпочинок. Також, якщо це стосується дозвілля, то бажано його проводити, якщо хороша погода, обов'язково проводити його, наприклад, на вулиці, з друзями, з рідними. Якщо це погода не зовсім відповідає, то тоді можна придумати безліч цікавих справ удома і гарно проводити час. Знову ж таки, кажу, звертатися до кольору, збагачувати себе такими червоними, яскравими, теплими відтінками. Якщо ви працюєте в офісі, то, наприклад, на обід, якщо гарна погода, на цьому сприяє, можна вийти просто прогулятися і навіть просто озирнутися навколо і побачити ту красу, яку нам дарує осінь. Вона дарує не лише депресію, вона дарує нам такі прекрасні кольори, жовто-гарячі, які спостерігають за цими змінами в природі, і можна просто цим милуватися, вже від цього отримувати задоволення. Також бажано займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. Також потрібно правильно харчуватися, обов'язково. І взагалі не бажано дівчатам, жінкам, ну, осінню сидіти на дієтах, тому що, знову ж таки, от, власне, коли ми ще себе будемо в чомусь обмежувати, в солодощах, якихось таких, ну, не знаю, смачних для нас продуктах, то, відповідно, ми ще більше будемо впадати в цей пригнічений стан. Тому краще дієту відкласти десь там на, не знаю, на зиму. Та, на зиму, на весну, тобто не обов'язково цього дотримувати саме осінню. І як така порада, доволі така, ну, зараз популярна, це піти на танці самому, якщо є партнер з партнером. Танець – це взагалі приносить задоволення, це є таке внутрішнє вираження якихось емоцій, тобто це пропрацювання, воно прекрасне. Тобто можна знайти безліч варіантів, як взагалі себе з такого легкого стану депресії можна вивести самостійно, без допомоги фахівців. Тобто потрібно щось змінити в житті? Так, так. Можна зачіску, можна піти оновити гардероб. Якщо, наприклад, немає відповідних коштів зараз, не планується оновлення, то можна просто купити собі якусь гарну чи брошку, чи, можливо, якусь хустинку, ну, не знаю, там, якісь аксесуари, які будуть просто приносити задоволення, нагадувати про літо, про приємні спогади. Радять також, наприклад, створювати колажі з літніми фотографіями, до них писати якісь цікаві коментарі, прикріплювати туди ракушки, якщо були на морі, чи, можливо, якісь інші предмети, які привезли з собою. Це приносить радість, це надихає і, відповідно, не дає приводу сумувати. Наталя, а от що робити для того, щоб взагалі не здогадуватися, що таке депресія і завжди бути у чудовому настрої? Насамперед, це необхідно нам зараз в цьому шаленому ритмі життя навчитися розслаблятись. Тобто не лише займатися роботою, тим, що ти маєш зробити, що ти мусиш зробити, а вміти час приділяти на себе, розвантажуватися, можливо, десь піти на якісь цікаві процедури, чи вдома просто полежати, відпочити, випити гаряче какао. Це є свого роду якесь розслаблення, абстрагування від цієї ситуації, в якій людина постійно живе і, можна сказати, плаває, чи
чи не знаю, вибирається якось, вибурюється наверх. Також це важливо ділитися власною енергетикою, тобто ділитися своїми посмішками. Ви йдете по вулиці, ну не робити такий сумний вираз обличчя, посміхайтеся, щось собі згадуйте. От можливо, хтось вас побачить таким усміхненим, таким позитивним, цікавим, і йому також там пригадається щось, чи просто захочеться посміхнутися вам у відповідь. І взагалі, коли ми чимось ділимося, то ми обов'язково отримуємо взамін значно більше. Тобто це такий внутрішнє таке почуття гармонії своєї, почуття такої радості потрібно нести іншим людям, обов'язково ним ділитися і ну, допомагати іншим. І звичайно, що такий простий рецепт – це любити, кохати і прощати. Любити своїх близьких, кохати якусь одну людину, приділяти їй час і вміти прощати, не залишати в собі неприємних емоцій, якихось розчарувань, прощати цих людей і просто ти сам себе від цього почуття звільнюєш. Відповідно, в тебе немає місця там, десь всередині, на якісь негативні емоції. От, ну, напевно, це такий найпростіший рецепт. Появу депресії фахівці пояснюють тим, що сонячного світла стає менше, а організму після літа бракує вітаміну D. Тому потрібно їсти те, у чому цього вітаміну багато. Перший у рейтингу таких продуктів – шоколад. В зернах какао міститься речовина, що сприяє активному виробленню організмом людини ендорфінів – гормонів щастя. Крім цього, в шоколаді високий вміст магнію, що робить нервову систему більш стійкою. Шоколад особливо корисний жінкам при поганому настрої та депресіях. Також дуже корисним є банан. У цьому фрукті багато алкалоїду харману, що викликає ейфорію. Це поглинаюче щастя, захват. Банан також радять їсти при хронічній утомі. Твердий сир піднімає настрій завдяки амінокислотам, що містяться в ньому. Експерти стверджують, що найбільше на роль веселуна підходить сир Рокфор. Але якщо цвіль не особливо надихає, підійде будь-який інший сир. Вівсянка, окрім того, що корисна для травлення, також покращує настрій. У ній є тіамін, котрий називають вітаміном оптимізму, а також магній. Лосось багатий на вітамін D. Крім цього, він містить багато жирних кислот, яких вважають лютими ворогами стресу. Тому суші з лососем у період депресії буде дуже до речі. Перець чилі дарує відчуття щастя. Основна його гостра складова – капсацин. Придушує больові відчуття і піднімає тонус. Та й взагалі, поки придумаєш, чим загасити вогонь у роті, депресія сама собою проходить. Насіння соняха багате клітковиною і фолієвою кислотою. Воно підтримує у нормі нервову систему. Та й погодьтеся, сам процес лускання насіння сприяє релаксації. Якщо ви хочете позбутися депресії, знайдіть собі хобі. Ним може бути будь-що – танці, вишивання, читання книг, рукоділля. З кожним роком стає все моднішим майструвати щось власними руками. Найпопулярнішим хобі серед жінок є бісероплетіння. Бісероплетіння – це не просто рукоділля, а вид мистецтва. Переконана гостя коліжанки, з якою ви познайомитесь у наступній рубриці. Як і де з'явився бісер? Одна із легенд розповідає, ніби одного дня, сидячи на квітці, ридала фея, і її сльозинки капали на землю, перетворюючись на красиві намистинки. Але це лише казка, а хотілося б знати факти. Бісероплетіння – це одне з найпопулярніших видів рукоділля у всьому світі. З'явилося воно одразу після того, як люди навчилися витувати скло. Першим виготовляти бісер почали єгиптяни близько 6 тисяч років тому до нашої ери. На території України бісер став відомим з часів Київської Русі і набув особливого поширення у 18-19 столітті. З бісеру робили намиста, браслети, краватки, пояси, ним обшивали одяг. На сьогодні мистецтво бісероплетіння еволюціонувало ще більше. Дерева та квіти, брелки та шкатулки з бісеру творять умілі руки майстрів. Навчитися виготовляти шедеври із намистин може кожен. Головне – мати час та бажання. Натхнення та постійне бажання вдосконалюватися, талант і творча вдача спонукали Людмилу Сушко опанувати мистецтво бісероплетіння 1,5 року тому. І вже за такий порівняно короткий період часу доробок майстрині складає 30 виробів. Мене надихнула книжка, яку я побачила в магазині, де були вироби з бісеру. Це були різні намисти, і я подумала, що я це можу теж робити. Мені стало цікаво, чоловік підштовхнув, щоб я купила цю книжку.
А на той час я була вагітною, і тому в мене був час для того, щоб щось почати робити і навчатися заодно. Бісеринка до бісеринки, і виходить виріб, краса якого залежить від старань, які прикладаєш. А якщо не знаєш, з якого виробу почати, почни з найпростішого, адже зі старанням та працею виростають уміння. Я почала саме перше, з найпростішого кольє, так, щоб почати від простого, а потім до складного. І воно в мене вийшло. Це було кольє з ромашок. І надалі я почала вже брати більш складні схеми. І всі схеми я вивчала сама, я ніколи до того так серйозно бісером не займалася. І, ну, і так почалося моє хобі. Робити вироби за схемами чи імпровізувати – усе залежить від бажання майстра. А ще краще – поєднувати, витворювати майбутній виріб у своїй фантазії. Мені простіше працювати, коли в мене є готова схема, готовий виріб зображений, і він мене зацікавлює. Якщо він мені подобається, то я звичайно, беру і пробую робити його сама. Коли мене виріб не зацікавлює, я звичайно, до нього не беруся. Коли я починаю робити відповідне щось, в мене з'являються ідеї, я починаю думаю, як би це його ще краще зробити. Відповідно, вже якісь фантазії з'являються, от щось самому придумати. Для вдосконалення вмінь плести із бісеру існують спеціальні гуртки. Та завдяки книжкам і журналам, присвяченим бісероплетінню, цьому виду рукоділля можна навчитися і самостійно. Ніяких гуртків я не відвідувала, я є самоучка, аматор у своїй справі. Я стараюся чим більше вивчати методи плетіння з бісеру, це і кольє, і дерева, і там навіть пробувала вишивати бісером якісь елементи. Ну, різні методи. Я стараюся сама це все вивчати. Справжні майстри своєї справи завжди раді поділитися вмінням з усіма охочими. Звісно, якби хтось захотів повчитися, я би підказала, я би чогось навчила. Бажання митця працювати збільшується вдвічі, якщо продуктами праці ділитися з іншими. І, мабуть, жоден подарунок не цінується так, як той, що зроблений руками. Багато виробів я вже подарувала, віддала. Деякі хочу продати, але поки що не маю можливості реалізувати себе. Ну, більшості виробів я подарувала. Мода на вироби з бісеру змінюється, але саме бісероплетіння актуальне завжди. Зараз відомо, що більш традиційна є українська тематика. Вона більш популярна і люди більш на це звертають увагу. Але я зазвичай роблю вироби ті, які мене зацікавили, які мені сподобалися, які мені хочеться попробувати зробити так, якби себе вдосконалити, якісь нові техніки, нові можливості. Собівартість виробу залежить від складності його виконання та матеріалів, які потрібні для виробу. Наприклад, матеріали для виготовлення такого дерева обійшлися Людмилі Сушко в 300 гривень. Окрім бісеру, тут використані нитки, дротики, стрічка, клей, поліетилен та фарби. Всього на дереві 1500 листочків, кожен з яких кріпиться окремо. Над виробом майстриня працювала протягом 3 місяців. У наш час найбільше поширення одержали китайський бісер через свою дешевину, чеський і японський бісер через відмінну якість. Який же бісер використати, визначає майстер. Наприклад, якщо дерево простеньке, можна користуватися і китайським бісером. Він є не такий вже хороший, там різні товщина і різний бісер зустрічається. А коли виріб, наприклад, кольє, та коли плететься один до одного бусина, то потрібно, звичайно, дорожчий бісер. Там йде чеський, він набагато кращий. Там бісери одна до одної підходять і дуже гарно тоді дивиться бісер. Ну, виріб з цього бісеру. Щоб вироби з бісеру зберігалися довше, за ними потрібно доглядати. Наприклад, такі дерева, звичайно, їх треба змитати від пилюки. Це я флейсом роблю чи іншими м'якими пензлями. Ось.
Також так, якщо бісер дешевий використаний, то він вигорає на сонці і бажано їх до сонця близько не допускати. Яку ж кольорову гаму використати, підказує сам Вері. Я стараюся використовувати кольори такі, щоб між собою гарно дивилися. Можуть бути кольори контрастні між собою, можуть бути вони пастельних тонів. Я стараюся, я більше дивлюся на схему, стараюся до неї підбирати кольори. Але насправді я тяжію більш до природних кольорів. Для плетіння бісером не потрібні особливі інструменти. Маючи під рукою голку, нитку, ножиці і бісер, можна створювати дивовижні речі, які саме майстру нашіптує муза. Буває так, що мені захотілося зробити лише брелок там для когось подарувати. Буває так, що я хочу зробити коліє на якесь свято, чи на весілля до когось йду, чи от чи мені сподобалося, десь побачила щось нове. Часто зібрати усі вироби разом буває доволі важко, адже вони, як діти, народжуються з-під умілих рук віртуоза для того, щоб піти у світ. Вдома в мене є набагато більше речей, всі я не могла продемонструвати. Дуже багато я повіддавала, подарувала, тому багато і немає. Я фотографую і, звичайно, зберігаю фотографії на згадку. На перший погляд все просто – захотіла, змогла, сподобалось. Та насправді секрет успіху майстрині з бісероплетіння Людмили Сушко – це талант, помножений на старанну працю. А це, повірте, зовсім непросто. Борися, ти обов'язково переможеш, бо життя прекрасне. Навіщо витрачати час дарма? Так колись сказав один із відомих філософів. Справді, коли у житті з'являється мета, ви маєте хобі, вірите у себе і світле майбутнє, тоді ніяка депресія вам не страшна. Друзі, наша програма завершується. Якщо ви хочете стати учасником коліжанки, тоді не забувайте писати на електронну адресу, яка тільки що з'явилася на ваших екранах. З вами була Юлія Судомир. До зустрічі!